За даними управління Верховного комісара ООН у справах біженців, за дні війни в Україні вимушено залишили батьківщину майже 900 тисяч людей. Більшість попрямувала до Польщі, практично 500 тисяч. Інші – до Угорщини, Словаччини, Румунії, Молдови. Ситуація в Україні може спровокувати найбільшу міграційну кризу в Європі за останні століття. Очікується, що кількість українських біженців у країнах ЄС – сягне 4 мільйонів. Як українців, які залишають рідні міста, приймають за кордоном? Дивіться далі. 24 лютого українці прокинулися не від будильників, а від вибухів. Ранок, який у багатьох зазвичай починався зі сніданку, філіжанки кави та планів на день, просяк сльозьми та страхом. Міста наповнилися тривожними звуками сирен. Так почалася війна Росії в Україні. У нас це все почалося внезапно. Разговоры, конечно, были, но мы до конца не верили, что будет война, потому что, как-никак, мы считались братьями с этим народом. Неможливо не помічати та ігнорувати те, на що зараз перетворюється Україна. Ще два тижні тому вона розвивалася, життя кипіло. Сьогодні мирні квартали стали мішенню для ворожих атак. Життя багатьох українців стало жевріти. Так сталося і з мешканками Чернігова Аллою та Оксаною. Практично немає тишини. Город розрушений. І його продовжують розрушати. Ми вибивали взривною волною стекла, у нас розрушились. Во дворі дома. Тобто ми вже бачили не тільки по фотографіям, і по новостям. Да, ми почувствовали це на собі. З палаючих регіонів люди змушені виїздити у більш безпечні, а то й зовсім за кордон. Більшість пересікає кордон Польщі. У скруті, окрім вітчизняних волонтерів, допомагають і іноземні. Не стоїть осторонь і Німеччина. Ми думаємо, треба дітям допомогти, жінкам, біженцям там, які ще страждають. Всі переживають, бояться, що і далі піде, що і на них ще будуть нападати, що з Україною буде. Відтак німці не тільки надсилають гуманітарну допомогу, але й прихищають біженців. Тих, котрим вдалося вибратися з-під куль, декілька днів простояти на кордоні і нарешті опинитися в безпеці. Ми дуже благодарні, що і німці, і Германія, і інші країни нам допомагають. Тому що без вашої допомоги, без вашої підтримки, було б невероятно тяжело. Зараз тяжело, а без підтримки просто невероятно. Ми благодарні, що нам помогли сюди приїхати і, по суті, нас спасли. У Другу світову Росія з Україною воювали пліч-опліч проти нацистів. А тепер Німеччина допомагає Україні протистояти Росії. Відтак історія нині не просто переписується. Вона переписується українською мовою. Дар'я Пшенична, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий».